Коли ми ведемо мову про війну, особливо якщо ми з іншої країни, ми говоримо про числа, про загальні такі процеси і недостатньо про життя і про особистості. І ця панель у нас, тут у нас люди, не статистика, але це справжнє життя справжніх людей, які беруть участь у цій трагічній війні. І, звісно, це буде дуже неформальна зустріч. Вони розмовляють українською, отже, ви можете скористатися приладами для синхронного перекладу. Я попрошу моїх друзів отут, на сцені. Про їхній досвід за ці два роки, адже минуло чітко два роки після початку російської агресії в Україні, а ви всередині цього, у вас особисті, дуже-дуже особисті відчуття і досвіди. Прошу почати, дозвольте почати з Олександра Баталова, лише два запитання. Що для вас і для народу, для нації означає ця війна, і яка ваша мрія, як закінчити цю війну можна, як вона закінчиться? Ці два роки війни особисто для мене були складними. Ви бачите результат цієї війни на мені, цей відбиток, який фактично додав в моєму тілі більше сталі чи титану. Але що б я хотів би сказати, що два роки українці відчувають шалений тиск нашого такого сусіда, але ми стаємо міцніші. Ми стаємо міцніші духом, ми стаємо міцніші тілом, тому що сталь досить таки потужний матеріал. Але за ці два роки чого б хотілося, це то, щоб наші сім'ї не думали, як ховатись в бомбосховище, і як вчити дітей, якщо буде повітряна тривога чи обстріл, які стіни товстіші і які краще витримують цей обстріл. Моя велика мрія, щоб війна скінчилась нашою перемогою, щоб війна пішла в небуття самою назвою, щоб ворог наш зник з лиця землі, щоб ми просто планували, куди з дітьми, чи з сім'єю, чи з дружиною поїхати відпочити, де зустрітись з друзями, випити кави, посміятись. Навіть маючи протез, я буду там жартувати за ту ногу, яка може крутитися на 360 градусів, і це мене не буде втомлювати чи навантажувати. Тому моя мрія бути з сім'єю, моя мрія подорожувати по всьому світу, а перед війною я поїхав ще в Норвегію, і мені ця країна дуже допала до серця, так як і Україна, вона займає свою нішу. Але завдяки підтримці європейців, американців, ми можемо зробити це. Ми можемо навіки закінчити цю війну і більше не повторюватись. І цей досвід фактично стане для всього світу тим уроком, якого не можна повторювати. Навчіться жити в мирі, навчіться поважати один одного, навчіться любити один одного. І ми будемо крокувати. Я буду на одній такій нозі, одній такій нозі, але я буду йти вперед, незалежно від того, що буде траплятися на шляху. Дякую. Дякую. Я впевнений, що будете і будет тоже танцевать еще и с женой. So, now please, а тепер Ірина Сошенко, будь ласка. Друзі, ніхто з нас не обирав це життя. Олександр не обирав цю плату за цю війну своїм тілом. Людмила не обирала своїм сином. Ми платимо велику ціну, це
дійсно так. Я не обирала, в принципі, стати медиком Майдану. Я не обирала стати волонтером. Ми з моїм чоловіком, військовим медиком, по черзі їздили на війну, тому що ми не хотіли, щоб наша маленька дитина лишилася без обох батьків одразу. Коли почалася велика війна, я, звісно, пішла до чоловіка в шпиталь, жила там разом з усіма медиками. У нас були медики, вони принесли з собою котів, привели з собою собак. Ну, ми дійсно жили в великому Ноєвому ковчегі, тому що госпіталь був місцем захищеним. Ми не знали, що буде з Києвом, але ми трималися один одного, ми підтримували, ми вірили в те, що ми переможемо, ми зараз це віримо. Ми дуже дійсно велику ціну платимо. Путін хотів показати всьому світу, що українців немає. Він показав всьому світу, що ми є. І тепер нема місця ніде на землі, де би не знали, що таке Україна. Де би не знали, які українці насправді люди. І ні, ми не росіяни, ми не один народ. Ми переможемо, обов'язково переможемо, як перемогли на Майдані, як перемогли в визвольних війнах. Ми маємо триматися один одного. З нами весь, абсолютно весь цивілізований світ. Ми дуже віримо в вашу підтримку. І за допомогою неї ви ніколи не дізнаєтесь, що таке війна в вашій країні. Це дуже важливо. Тому це наша війна, допоможіть нам її виграти. Тоді ви не будете знати, що таке війна у вас в країні. Дякую. Thank you very much for the moving words, and now please. Власне, дякуємо. Тепер ми передаємо слово Іван Попілішенко. Іванові Попіляшко. Дякую. Pronounce correctly. Вже два роки, як Росія намагається нас повернути в еру динозаврів, в минуле. Але ми маємо сили власні, плюс допомога наших партнерів для того, щоб довести, що ми все ж таки західні, ми все ж таки європейська сім'я. Олександр сказав, що ми маємо бути сталеві. В моїй нозі зараз також сталь, але я вважаю, що сталь має бути не в елементах, сталь має бути в наших горішках. Ми маємо всі бути сталевими. Але мені більш до вподоби інший аналог, аналог вуглеця. Якщо ми подивимося на хімічну побудову вуглеця, ми можемо його уявити як найпотужніше з'єднання – це алмаз, або найслабше – це сажа. От саме від нашої побудови взаємостосунків залежить, ми алмаз чи ми сажа. Стосовно мрії, я як військова людина скажу, що в мене як військового немає мрії, в мене є ціль. І в цій цілі є координати. 55 градусів, 45 хвилин, 37 градусів, 37 хвилин. Це моя ціль. Головне її уразити. Разом до перемоги. Дякую, дякую, many thanks. And now please Tata Kepler. На Тата Кеплер. Я Тата Кеплер. Я працюю в тактичній медицині. Я волонтерка також. Говоритиме українською. Останні два роки я почала, стала волонтером в 2014 році, займаюся тактичною медициною, не в таких масштабах, як останні два. Останні два я була частиною юніту, який це поліцейський юніт, який був створений для оборони Києва. Ми з командою об'їздили більше 700 деокупованих територій, сірих зон, прифронтових зон. І знаєте, в мене маленька команда, і ми не в порядку, і ми п'ємо антидепресанти і працюємо з психологами. І буквально вчора моя психолог мене спитала, а от якщо перемога, вона для тебе одним словом, що вона принесе. І я зрозуміла, що перемога – це, по-перше, це процес.
По-друге, що без тих людей, які загинули, на жаль, тої перемоги для мене вже не буде, яких вже немає поряд. І ще я зрозуміла, що вона допоможе мені просто відрефлексувати і відмовчати, і відплакати всі ці втрати, які я і мої побратими, і посестри зазнали протягом останніх 2 і взагалі 10 років. Я би хотіла, я їй сказала, що я би дуже хотіла приїхати в село, я не буду називати назву, подивитися на, назвемо її Маруся, 4-річна тоді, і вже їй 6. Дівчина, яка була зґвалтована 2 військовими російськими солдатами, які ми купували теплий одяг. І я зрозуміла, що я би хотіла просто сидіти з чарівною паличкою, махнути нею, і щоб її ніколи не гвалтували. І я би хотіла, щоб дідуся, якого я бачила розстреленого, який їхав на ровері під Бучею, навколо нього валялися цукерки від російських конфет. Мені би хотілося, щоб він просто воскрес на тому ровері і поїхав в світло. Я би все це дуже хотіла змінити, відмовчати і відплакати. Але я, на жаль, не можу цього зробити. Я не можу повернути тих людей, які загинув за мене. Але як волонтер я дуже хочу зробити одну дуже важливу річ. Сьогодні всі дякують всьому світу за підтримку і за зброю. А я хочу подякувати всьому світу за ваших людей, які загинули буквально за мене. І ви ще цього не розумієте, поки над вашими головами не летять ракети, але і за вас. Це список, це короткий список, тут всього 10 імен. Це громадяни Британії, Америки, Франції, Грузії, різних країн. Цей список набагато-набагато більший. Можна їх прочитаю, і ми просто подякуємо людям, які вирішили приїхати і боротися за нас. Це Крістофер Перрі, Ендрю Бекшоу, Свіфт Вітні, Роджер Йоханссон, Піт Рід, Андреас Голаці, Моріаш Джейн, Вано Чохелі, Гентлі Фернандо, Джеймс Кембл. І цих людей дуже багато в цьому списку і закордонних імен, і українських імен. Я думаю, що найважливіше для нас усіх – це не забувати, що ми перш за все, люди. І ми маємо продовжувати культивувати в собі людяність. Дякую. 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 Thank you very much. Красно дякуємо. Мені здається, що список оцих друзів України, що загинули за її свободу, це список солідарності, і український народ заслужив на таку підтримку. Ми разом, ми боремося разом, і ми виказуємо цю солідарність. Насамкінець я хочу передати слово Людмилі Менюк. Останній виступ на цій нашій секції. Сьогодні багато ми говорили про війну, про майбутнє. Давали надію один одному. Говорили про плани і про сценарії. Є 2 сценарії. Один, який мені дуже не подобається. Це коли не стане нас, Росія прийде в Європу. І тоді будуть плакати матері європейські і американські. Я хочу, щоб був сценарій 2. Ми мужні, сильні. Ми навчилися гарно воювати. Ми вміємо правильно застосовувати дуже багато озброєння. Ми володіємо тактиками і стратегіями бою.
донесіть до свого народу ваше мужнє рішення в честь того, щоб сохранилися життя ваших громадян. Надайте нам терміново зброю, ракети, і ми здобудемо перемогу. Віримо тільки в єдність і найшвидше рішення. Нема часу. Нас стає менше. Нема часу. Збережіть своє життя і життя своїх дітей. Дайте нам можливість розправитись з страшним ворогом. Слава Україні! Thank you very much. Прекрасно, дякуємо. Шановні друзі, я хочу, щоб ми стоячи привітали українських героїв, європейських героїв, героїв світу цього. Ви змагаєтеся не тільки за нас, ви замість нас б'єтеся. І ми вас поважаємо, ми вами захоплюємося, і ми вам дуже вдячні. Тому що ми всі зрозуміли, що таке війна, це страшне слово. Але ми бачимо, що війна має різні обличчя. Має це історія кожного з вас, тисяч українців, що втратили здоров'я, життя, родини, домівку. І ви надзвичайно мужні, надзвичайно сміливі. Ви боретеся за наші цінності, за те, щоб зупинити путінську агресію, путінський імперіалізм. І я думаю, що тепер ми маємо оплесками привітати синів і дочок цієї героїчної нації, українського народу, що є і завжди буде. Народ, що його ніхто не заперечить. Ви будете змагатися успішно. Так переможемо. Бо ми битимемося до кінця. Слава Україні! Дяка. Ну що ж, наспів час для завершальних слів. Навряд чи я багато скажу. Конференція на мене була чудово організована. Дякую Вікторові, його працівникам і працівницям. 2 роки війни, але ми живемо, ми стоїмо, ми в Києві, ми... Так, ситуація страшенно складна, але якщо збережемо ми цю єдність, солідарність, тоді в нас буде шанс. Ми не здамося, ми маємо стояти разом з українцями. Ми маємо надати українцям місце, що його вони заслуговують. В НАТО, в Європейській унії, коли це станеться, не знаю, це станеться. Дуже вам дякую.